Юрію всього 10 років. Він щодня сумлінно тренується з греко-римської боротьби, тому в такому юному віці може похвалитися першими успіхами. У Берегові я став один раз першим і другий раз другим. А це вже 12-річний Юрій. Хлопець займається цим видом боротьби із 2 класу. Нараховує близько 40 перемог. Ну, я стабільно займаюся і не пропускаю тренувань. Юних чемпіонів тренує Ігор Калінін. Вважає, що наполеглива праця та любов до спорту допомогли його вихованцям здобути такі успіхи. Дехто з підопічних встиг зарекомендуватись і на всесвітніх змаганнях. В Болгарії у 2004-му хлопчик став 7-м на чемпіонаті Європи, в 2012-му році теж у Белграді став призером, 5-те місце зайняв. Один хлопчик був в Марракеш, Северна Африка, 5-м став на чемпіонаті світу серед гімназій. А також один хлопчик виступав на чемпіонаті світу в Японії у місті Осака. Вперше всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби та командний чемпіонат Закарпатської області відбуваються в Ужгороді. Учасники виборюють першість у кількох категоріях. Всього на турнір з'їхалися 10 команд, а це більше 200 учасників. Треба мати силу, розум і виносливість. Борються діти в нас 2007-2008 рік народження, а також 2010-2011 роки народження на турнірі. Цього року ми перший раз проводимо цей турнір в такому форматі. І сподіваємося, що наступного року географія буде ще нас більше. Перше місце у загальнокомандній категорії вибороли борці з Одеси. Друге та третє місця посіли команди з Мукачева та Тячева.